Всім привіт. Ми знаходимося на кришті Рей в Алмада. Це на річка Тежі називається. Построєний у 1940 році на кошти, на гроші жінок галицьких, щоб мужики не йшли на війну. Йому середину. Саня і Марина прийшли на кришту Рей подивитися. Йдемо на гору. Йдемо на гору. Сань. Куди на гору? Ну. Ну що, йдемо купуємо білет. Білета стоїть 5 євро. Вся увага. Я возьму. Іди пішки. Білета задержав. Я возьму. Три білети. Що, а кисло? Ну, так, є. Марин. Що, стрей саланду? Стрей саланду. Стрей саланду. Стрей саланду. Ковдра? Ковдра. Ковдра. Куфай. Куфай. Щось тут нас забагато. Не считається, вже не щасливо. Ні, я вас... Так, ми відходимо на гору. Тут тісновато. І що тут? Тут магазинчики. Ви задовольні, я згублю. А, я. Що тут магазинчик? Можете купити все, що хочете. Йдемо на гору, потім сюди назад. Саме гору. Та ж мене закрили тут. Саня теж буває. Починаєш. Гора 300. Марина. 200 спать. Камера там падає.
Ой, чому я? А ми з таким задихали з сутки. Та нагору добре залізти. Фотки не дав? Ні, фотки теж, але ти не можеш, знаєш, цього. Шаленький. Да. А. Для відео добре. Йдемо вниз. Все. Куди ви скажіть? Тут дешево має бути капець. Тут так дешево має бути, що капець. А того року, що ми були, було 5 євро, тепер вже 6. А, так. Подорожа. Последній раз я їхала за кей. Та Марина вже купила той раз тут. Що? Матір Божа. Не спускаємося. Чим скоріше вниз, тим краще. Спускатися легше, чим вимогу. О, стане тебе теж. Я собі впали спай на пік людей. Це ти все тушиш і можеш вже то. Прийшли. Можна вернутися в шарок. Я всіх на камеру. Тихо,
tudo mesmo que você tem, né? Sim. Ah, você é uma boa devida, não sei. Não, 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 Das sieht noch nicht so alt aus, finde ich. Ich bin 16er Jahre. Das glaube ich schon. Ja, bin Tatsch, ich meine, das ist die Kitsche. Bin Stahlbohr, ich bin schon. Nein, ich bin Stahlbohr. 50er, 60er, ich oder? Was? Міст 25 квітня. 4 кілометри. Висота не пам'ятаю, висота де 60 метрів на 80. Було сонце, тепер дощ. Чудо, люди. А вон аж крізь трей. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.